країні склалася насправді патова ситуація. Так, Звільніть, раді Богу. Коли ті, хто хоче реальних змін, вони усунуті від можливості приймати якісні управлінські рішення. А ті, хто при владі, насправді ніяких змін і ніяких реформ не впровадять. Коли сьогодні доповідав Арсеній Петрович про те, що він буде боротися, в мене було постійно одне питання. З ким він буде боротися? Може, з народом України? Чи, може, з нами, народними депутатами, представниками народу України? І за що він буде боротися, що він робив ці два роки, поки він є прем'єр-міністром? Це ключове питання, саме тому фракція «Самопоміч», яка вже просто стомилася слухати відверте маніпулювання фактами і відверто неправдиву інформацію, встала і, зробивши політичний крок, покинула залу пленарних засідань Верховної Ради. Просто в такий спосіб, проявивши своє ставлення до пана прем'єр-міністра і очолюваного ним цього складу уряду. Тому ми займаємо послідовну позицію про те, що цей уряд повинен піти у відставку, і дійсно це є погоджена позиція нашої фракції, про те, що на чолі з цим прем'єр-міністром уряд більше існувати не може. А говорять, що у самопомощі є аж 3 кандидати в прем'єр-міністри. Ви знаєте, я почула цю інформацію від журналістів в кулуарах Верховної Ради, була дуже здивована, тому що насправді самопоміч готова працювати в рамках Ради коаліції для того, щоб знайти погоджену всіма учасниками коаліції кандидатуру нового прем'єр-міністра, але це не може бути старий новый премьер-министр. Но я переадресую вопрос, который задавал Ивану вам. Что вы будете делать, если ничего не изменится? Останется Кабмин в том же составе с тем же очільником? Значит, в этом складе Кабинета министров представников партии и фракции «Самопомощь» не будет.